Герой навіки, про подвиги якого розповідатиму дітям. Українець, що у боротьбі за рідну землю віддав найдорожче – власне життя. Рідне село гідно зустріло, аби провести в останню путь Мирослава Мучечку. Гинуть люди, гинуть воїни, помирають невинні діти. Ми прийшли в цей Божий храм помолитися за загиблого воїна Мирослава. І в цих молитвах ми щиро просимо Господа Бога, щоб Господь упокоїв його душу в Царстві Небесному. Мучечка Мирослав Михайлович, уродженець села Горонда, був майстром-сержантом, інспектором прикордонної служби вищої категорії, майстром зв'язку 2-ї прикордонної застави, 2-го ВПС ПКШР 7-го прикордонного загону. Захищав батьківщину з квітня 2022 року. Тримав зброю у руках та боронив рідну землю до останнього подиху. Серце героя перестало битися 6 липня 2023 року під Бахмутом. Прожив новоприставлений воїн Мирослав 47 років, з них 25 років прослужив нашій батьківщині. Мирослав ніс службу у прикордонному загоні та до кінця своїх днів самовіддано захищав державні кордони України на передових позиціях в місті Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Мирослав був гідним сином своєї держави, хоробрим, відчайдушним та непохитним у власних переконаннях. Чоловік виборював право кожного українця жити у вільній, суверенній та мирній Україні. Понад усе чоловік прагнув побачити День перемоги, проте побачить його вже з неба. У храмі понад сотні людей моляться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Наша задача – перш за все вірити Господу Богу, служити йому правдою, надіятися на Господа Бога і перебувати в любві. Це знає кожен християнин. Але сьогодні ми, проводжаючи останній путь, співали такі слова тільки що, що блажен путь, он же їдеш і дрейсь душе, тому що уготовилося тобі місто упокоєння. У Мирослава залишилися батьки та донька. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким військовослужбовця. Дякуємо сержанту за службу та за всі справді героїчні вчинки. Кожен військовослужбовець щодня наближає нашу перемогу. Мирослав зробив у неї неоціненний вклад. Пам'ять про нього житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.